Життя міста в сучасних реаліях. З 11 квітня стартує медійний проект під такою назвою. Щодня, крім вихідних, актуальна інформація від юристів, освітян, медиків, працівників культури, соціальних працівників, поради психологів, лікарів, педагогів. З перших вуст про актуальні зміни в законодавстві, відповіді фахівців з нагальних питань. Дивіться, слухайте, читайте на всіх медійних ресурсах «Сміли».